почали з'являтися перші вірші в інтернеті чи в книгах. І я спочатку їх збирала для себе, а коли їх вже була величезна кількість, прийшла думка зробити антологію. І дуже приємно, що видавництво «Інтриги» одразу відгукнулося на цю ідею. Ми зробили книгу, сюди війшло 234 автора з 6 країн світу. От, і це неймовірно сумна книга з одного боку, але з іншого, мені здається, вона дуже потрібна для кожного українця і для наших дітей, щоб вони знали, якою ціною нам щось дається, і щоб не забували про це. Скажіть, будь ласка, ви писали, що це можливо лише перший том книги. Чи це просто ідея, чи вже думаєте? Ну, наразі вже є 40 авторів, які надіслали свої тексти. Тож, я думаю, що ми будемо робити другий том або ширше переведення цієї книги. Тому що, якщо їхні тексти не прийшли вчасно, це ж не означає, що ми можемо на них заплющити очі. До того ж, це досить гарні вірші, і як і професійних авторів, так і непрофесійних. І в цій книзі також і професійні письменники, і непрофесійні. Але в цьому є цінність, що ми намагалися зібрати все майбутнє. І, до речі, тут можна говорити тільки про літературну цінність кожного твору. Тут йдеться про історичну, і про моральну цінність кожного твору. Будь ласка, коли вам автори відправляли свої тексти, а які, можливо, деякі коментарі відправляли і свої побажання, можливо, до того? Ті, хто відправляли, казали, що це гарна ідея, треба, щоб тексти були увіковічені. Я сподіваюся, що це справді гарна ідея.